Податкова амністія – солодке словосполучення, яке дозволяє тим, хто дотепер приховував свої статки від держави, зголоситися, сплатити податок і чесно користуватися своїм майном. Як це зробити? Сьогодні про це говоримо з нашою гостею Галиною Романишин. Пані Галина – заступник начальника Головного управління Державної податкової служби у Львівській області. Вітаю вас! Доброго дня. Пані Галино, то що ж таке податкова амністія? Вона триває уже 3 місяці, ще є час. Хто може нею скористатися? З 1 вересня поточного року в Україні триває податкова амністія. Податкова амністія – це право фізичної особи на подання одноразової спеціальної добровільної декларації, де фізична особа може зазначити активи, які були придбані за рахунок доходів без сплати відповідних податків і зборів. Під розумінням відповідні податки і збори розуміється податок на доходи фізичних осіб та військовий збір. Іншими словами, податкова амністія є цивілізованим методом виведення активів з тіні і введення їх в легалізований обіг. За цих 3 місяці на Львівщині є інформація про те, скільки людей вже скористалося таким правом? Звісно, така інформація є. На сьогоднішній день подано 6 декларацій до Головного управління Державної податкової служби у Львівській області. Хто має право подавати таку декларацію, чи є такі верстви, які не можуть цього зробити? Так, закон України 1539 від 15 червня поточного року вніс зміни до податкового кодексу в частині одноразового спеціального добровільного декларування. Цим законом визначено коло осіб, які можуть подавати таку декларацію, а також коло осіб, які не мають права на подання такої декларації. Ну, напевно, найцікавіше, хто таки не може цим скористатися? Не мають права на подання одноразової спеціальної добровільної декларації особи, на яких поширені обмежувальні заходи відповідно до закону України про санкції. Юридичні особи не можуть подавати такі декларації, а також особи, які, починаючи з 1 січня 2005 року, за будь-який з періодів подавали декларації відповідно до антикорупційного законодавства, тобто державні службовці. Що може бути внесено в цю декларацію? Це майно, рухоме, нерухоме, тільки грошові кошти? Що саме? Розділом 20 податкового кодексу визначено перелік активів, які можуть бути зазначені в одноразовій спеціальній добровільній декларації. Це, зокрема, валютні цінності, готівко, кошти в національній валюті, нерухоме майно, земельні ділянки, об'єкти житлової, нежитлової нерухомості, рухоме майно, це, зокрема, транспортні засоби, предмети антикваріату, цінні метали, дорогоцінні каміння, ювелірні вироби. Це також можуть бути частки у майні юридичних осіб. Тобто спектр доволі широкий. Так. А є щось, що не може бути внесено в цю декларацію? Якесь майно? Будь-які активи. Будь-які активи. Тільки це активи, які були придбані за рахунок доходів без сплати податків. В результаті ухилення від оподаткування. Чи несуть якесь покарання люди, які зголошуються, або ж яким чином, власне, відбувається процедура від декларування цього майна до того, коли вони будуть вважатися вже тепер законними, чистими? Є якась? Ні, процедура покарання не існує. Відповідно до законодавства, громадяни, фізичні особи можуть подати такі декларації, які є резидентами України, в тому числі самозайняті особи, а також фізичні особи, які є не резидентами України, але на момент придбання активів за рахунок доходів без сплати відповідних податків і зборів, які були резидентами України. В одноразовій добровільній декларації зазначається сума одноразового збору, яка підлягає сплаті протягом 30 календарних днів від дня подачі такої декларації. Чи треба обґрунтувати вартість того майна, яке декларуєш, чи ж це зробить, до прикладу, держава або ж якийсь незалежний оцінювач? Якщо майно розміщене на митній території України, декларант самостійно визначає суму таких активів. Якщо майно знаходиться за межами митної території України, тоді до декларації додаються відповідним чином перекладені, засвідчені копії документів. А можуть бути випадки, коли таки, до прикладу, поставиться під сумнів задекларована вартість і держава захоче перевірити, чи справді стільки коштує задеклароване майно? Ні,
інформація, яка зазначається в одноразовій добровільній спеціальній декларації, є конфіденційною інформацією. І вона може бути розголошена лише за письмовою згодою декларанта або за рішенням суду. Скільки триватиме податкова амністія? Скільки ще є часу? Наскільки швидко треба надуматися і зголоситися? Триватиме вона до 1 вересня наступного року. Чи є ймовірність, що цей період буде продовжений? І ще одне запитання відразу. Коли чекаєте найбільшої активності від громадян? Спішити в даному питанні не варто. Кожен громадянин, українець повинен, скажімо так, провести баланс своїх активів. У податковій службі, починаючи з 95-го року, знаходиться інформація про нараховані податки та утримані, нараховані доходи та утримані податки фізичним особам. Тобто, за письмовою заявою або через електронний кабінет ви можете отримати про інформацію, починаючи з 95-го року, про утримані вами доходи та сплачені податки. Співставити їх з активами, які є у вас наявні. І якщо в такому випадку ваші зароблені кошти є меншими, ніж активи, тоді потрібно подавати декларацію. Ви кілька разів сказали, що ця декларація називається одноразовою. Чому так? Нею можна скористатися тільки раз? Чи, можливо, якщо ти ще згадаєш, що в тебе є якесь майно, можна іще раз нею скористатися? Це спеціальна форма декларації, яка затверджена Міністерством фінансів України. З її формою можна ознайомитися на офіційному сайті Державної податкової служби України. За період з 1 січня 2021 року по вересня 2021 року по 1 вересня 2022 року декларант може подати нову звітну декларацію. Також він може подати уточнюючу декларацію, якщо він додатково бажає на спецрахунку розмістити кошти. Після граничного терміну, після завершення кампанії декларування, у випадку утримання повідомлення від податкового органу, для прикладу, у випадку недоплати, декларант зобов'язаний протягом 20 днів з дня отримання такого повідомлення подати уточнюючу декларацію. Про який відсоток оподаткування йдеться саме щодо податкової амністії і чи є різниця для, там, до прикладу, в Україні майна і майна за кордоном? Законом передбачено три ставки одноразового збору. Основною ставкою є 5%. 5% стосується активів, які розміщені на митній території України. 9% – це активи, які розміщені за межами митної території України. І 2,5% щодо державних облігацій. Збір сплачується протягом 30 календарних днів після подачі декларації. Однак декларант може обрати спосіб сплати трьома рівними частинами. В такому випадку... Тобто можна розтермінувати сплату податку? Так, трьома рівними частинами. В такому випадку ставка збільшується з 5% до 6%, з 9% до 11,5% і з 2,5% до 3%. Перша частина підлягає сплаті протягом 30 календарних днів після подачі декларації, друга – до 1 листопада 2023 року і остання третя до 1 листопада 2024 року. Якщо протерміновано ці терміни і не сплачено податок, якось анулюється податкова амністія, є якісь теж штрафні санкції, це передбачено? Штрафних санкцій немає, декларація просто вважається неподаною, вона анульовується в електронному кабінеті, тому що подається вона тільки в електронній формі і тільки особисто декларанту. Ви сказали, що державні службовці не мають права скористатися податковою амністією. А як щодо близького кола їх? Родичів, друзів, представників, адвокатів? Це можливо? Можливо. Вони не входять в перелік осіб, яким заборонено подавати одноразову спеціальну добровільну декларацію. Скажіть, будь ласка, як фізично зробити це, подати цю декларацію? Тільки прийти самому до податкової чи зв'язатися зі своїм податковим інспектором, чи зробити це поштою електронною? Які є шляхи? Одноразова спеціальна добровільна декларація подається виключно в електронній формі через електронний кабінет з накладенням цифрового підпису. Заходиться в електронний кабінет у розділ «Одноразова спеціальна добровільна декларація». Подається вона виключно декларантом. Чи... Однак, відповідно до статті 19 податкового кодексу, декларант може залучити представника для вирішення питань по сплаті одноразового збору або з питання надання пояснень на письмовий запит податкової служби.
Тобто, якщо, до прикладу, людина сама не дає собі ради з цією декларацією, вона може звернутися фізично в податкову, в якийсь кол-центр чи інформаційний центр, аби там хтось допоміг просто заповнити цю декларацію? На офіційному сайті Державної податкової служби України є покрокова інструкція, відеоінструкція заповнення такої декларації, де декларант може з нею знайомитися. Легалізувати доходи, з яких ви свого часу не сплатили податок, просто. Для цього потрібно подати спеціальну декларацію через електронний кабінет. Механізм простий. Заходимо в електронний кабінет, вводимо ключ та пароль. Заходимо у розділ «Електронний кабінет для громадян», який містить підрозділ «Одноразова спеціальна добровільна декларація». Створюємо декларацію та заповнюємо відповідні поля. В режимі онлайн надсилаємо декларацію контролюючому органу. Пам'ятайте, що цю декларацію можна подати лише через електронний кабінет. Виведи з тіні своє майбутнє. Рік, умовно кажучи, аби скористатися податковою амністією. Доходи чиновників є відкриті, ми можемо усі громадяни їх переглянути. Чи будуть ці дані також відкриті для загального огляду, все, що стосується майна державних службовців? Декларації по одноразовому добровільному декларуванню? Ну, тобто, якщо ми, умовно кажучи, звичайні щорічні декларації маємо можливість переглянути у відкритому доступі, то чи ці додаткові спеціальні декларації теж будуть відкриті, чи ми не зможемо їх переглядати? Ні, це інформація з обмеженим доступом, і вона підлягає відкриттю тільки за письмовою згодою декларанта. Або за рішенням суду. Чи правильно я розумію, що якщо цього року ми не можемо цього робити, то наступного року усе це задеклароване майно вже має з'явитися в звичайній щорічній декларації чиновників? Чи воно так і буде десь прихованим? Чиновники щорічно подають декларації, то він до вимог антикорупційного законодавства, і їхні декларації підлягають спеціальному порядку перевірці уповноваженим органом. Тобто, якщо цього року ми цього не бачимо, то наступного ми все-таки ці зміни мали би побачити у відкритому доступі. Ну, державні службовці не є декларантами. Ну, умовно кажучи, якщо члени родини, чи знову ж таки якісь... Членам дозволено. Дозволено. Членам так. Тобто, все одно в будь-якому випадку це допоможе ще яскравіше побачити дійсні статки. Але ж, знову ж таки, це є інформація конфіденційна, яка наведена в одноразовій спеціальній добровільній декларації. Скажіть, будь ласка, до прикладу, якщо декларуємо нерухоме майно, чи треба подавати якийсь акт про вартість, цінність, оцінку, чи просто, от як ти собі вважаєш за потрібне, таку суму ти і записуєш вартості того майна, яке ти декларуєш в цій одноразовій спеціальній декларації? При декларуванні майна, яке знаходиться на митній території України, декларант самостійно визначає його вартість. Ніяких документів додавати стосовно вартості такого об'єкту до декларації не потрібно. Якщо ми говоримо про уточнення декларації, так? Одна подана, потім ми ще хочемо щось уточнити. Це в той самий документ вноситься уточнення, чи ми подаємо ще одну додаткову декларацію? Якщо декларація подається протягом періоду декларування і ми вносимо зміни, подається нова звітна декларація, попередня при цьому анульовується. Якщо ми хочемо додатково розмістити кошти на спецрахунку, подається уточнююча декларація. Попередня також анульовується. Є така інформація, що, до прикладу, для того, щоб задекларувати кошти до 400 тисяч гривень, не треба подавати такої декларації. Якщо ви будете придбавати якесь майно, держава не буде перевіряти походження цих грошей. Разом з тим, для того, щоб їх задекларувати, треба їх внести на рахунок в банку. І банк запитає, де ви взяли ці кошти. Чи немає тут неузгодженості з податковою амністією? Якщо ви зараз хочете задекларувати готівкові кошти, для цього вам потрібно відкрити спеціальний рахунок, написати заяву, що це вноситься кошти відповідно до одноразового спеціального декларування, і в банку питань не буде до вас виникати.
Після того, як ви отримаєте довідку з банку, ви можете ті кошти в будь-який момент знімати з рахунку. Чи правильно я розумію, що після завершення так званого періоду податкової амністії, у разі бажання придбати будь-яке рухоме-нерухоме майно, усі громадяни України, власне, муситимуть підтверджувати походження цих грошей? І якщо не зможуть цього зробити, то будуть мати солідні такі... як би то правильно сказати, штрафи від держави, навіть до кримінальної відповідальності за несплату податків. На сьогоднішній день на розгляді у Верховній Раді перебуває законопроект 5600, яким, зокрема, передбачено застосування непрямих методів. Тобто, після закінчення кампанії одноразового добровільного спеціального декларування, якщо у вас виникне необхідність придбати дорогоцінні речі, дороге авто, звичайно, до вас будуть виникати запитання про походження цих коштів. Походження може бути два. Або це зароблені кошти, з яких сплачені податки, або ці кошти були амністовані. Якщо ні першого, ні другого варіанту у вас не буде, тоді суми, за яку ви захочете придбати цінні речі, буде утримуватися податок з доходів фізичних осіб в розмірі 18% і військовий збір 1,5%. Чи це перша податкова амністія в Україні такого масштабу, чи були раніше? Якщо були, то які були їх наслідки? Ні, це перша. Це перша. Яких сподіваєтеся результатів? Чи маєте приблизно орієнтовну цифру, скільки на Львівщині людей могли б скористатися цією амністією? Тобто податкова десь орієнтується? Зараз їх є 6. Скільки ще хочете отримати? Хочу зазначити, що основним очікуванням від одноразового добровільного спеціального декларування не є надходження коштів до бюджету, а, власне, легалізація доходів і власності. Тобто ми даємо право всім так. І нічого не передбачаємо. Так. І хочу зазначити про дуже важливу норму в законі, яка говорить про те, хто не скористався правом податкової амністії, той тим самим підтвердив, що у нього відсутні активи, які були придбані за доходи, без сплати відповідних податків та зборів. Отож, маєте ще 9 місяців, аби скористатися податковою амністією. Сподіваюся, ми сьогодні роз'яснили, як це зробити. Я дякую нашій гості. Нагадаю, це була Галина Романишин, заступник керівника Головного управління Державної податкової служби у Львівській області. Дякую. Дякую. До побачення. Всім.